Добрий ранок, шановні брати та сестри! Сьогодні я хотів би поділитися з вами словом, яке записано в Євангелії від Івана, перший розділ, перший вірш. На початку було слово, і слово було в Бога, і слово було Бог. Апостол Іван, описуючи життя Ісуса Христа на землі, звернув увагу на істину, яку інші апостоли не згадували. Він починає своє Євангеліє розповіддю про слово, але не пояснює одразу, хто або що є це слово. Слово – це одиниця мови, за допомогою якої ми можемо виразити себе і порозумітися з іншими людьми. Однак Іван пише скоріше про особистість, а не про мову. І ця особистість – наш Господь Ісус Христос, який вийшов у світ, досконало показав нам, який вигляд має Бог. Померши за нас на Христі, Він дав зрозуміти, як сильно Бог нас любить. Таким чином Христос – це живе слово Бога, звернене до людини. Він – вираження Божих думок. Він не має початку, а існував вічно, як самостійна особистість. Він сам був Богом і не став особистістю при народженні від Діви Марії. Він був особистістю, яка не має початку. Він не був створений, але став творчим початком, оскільки все через нього почало бути. І ніщо без нього не почало бути. Йому ніхто не давав життя, бо сам він є джерелом життя. І через нього все почало бути. І нарешті він – те єдине світло, яке темрява не обійняла. Дорогі брати і сестри, пам'ятайте, що наш Спаситель Ісус Христос – це вічне Слово Боже, яке завжди з нами. Він є нашим джерелом життя, світлом, що ніколи не гасне, і втіленням Божої любові. Хай це Слово надихає і зміцнює вас у вірі, ведучи вас шляхом правди і світла. Амінь.